Вітаю! З вами знову я, Ксенія Літвінова, зірковий фітнес-тренер разом з національною мережею АЗК UPG і нашою постійною рубрикою «Енергія твого руху. Корисні поради водіям». І сьогодні найприємніші вправи – масаж і самомасаж для розслаблення. Масаж голови допоможе при симптомах головного болю, але рухи мають бути легкими і без натиску. Рекомендую його виконувати в положенні сидячи або, можливо, розкласти сидіння, щоб розслабитись. Починаємо масаж, погладжуючи долонею плавним рухом від одного вуха до іншого. Поступово опускаємо руки нижче до зони шиї та плечей. Повторіть руки іншою рукою у зворотній бік. М'яко натискайте подушечками пальців на масажні точки на надбрівних дугах. Потім переходьте до області на скронях, промасажуйте за вухами і в кінці потилицю. Виконайте декілька разів або декілька хвилин. Всі вправи зробіть повільно, без різких рухів і бажано з заплющеними очима. Примасажуйте волосисту частину голови м'якими круговими рухами, рухаючись в різних напрямках. Десь хвилинка буде достатньо. Промасажуйте мочки вух приблизно 20-30 секунд. Обов'язково зробіть 1-2 вправи пальчикової гімнастики. Силою стискайте пальці в кулаки і розтискайте. Повторіть до відчуття гарячих рук та відчуття голочок у пальцях. Розкрийте широко пальці та зробіть торкання кожним пальчиком до великого пальця. Виконайте декілька разів. Розкрийте широкі пальці та зробіть імітацію оплесків в долоні, залишаючи при цьому пальці прямими. Буде добре, якщо зробите 30-50 разів. Ми з вами розслабились, відновились. Ну що, збираємось і рушаємо далі разом з UPG.